Про переваги Євросоюзу для України лаконічно, доступно та оригінально. Декілька волонтерів провели хмельничанам пізнавальний євроінтеграційний урок під відкритим небом. Акція відбулася в рамках проекту «Україна приймає європейську естафету». Розповіді активістів чула Ольга Бахіна. Про співпрацю з ЄС у нашій країні говорять багато та давно. Втім, про переваги підписаної угоди про асоціацію України знають одиниці. Пояснити містянам плюси членства країни в Євросоюзі взялися активісти. Євросоюз для України – це можливість змінити життя на зовсім інший рівень. Це певний крок до інших стандартів, інших цінностей, кращого життя. Євросоюз – це нові виробництва, нові підприємства, а також нові робочі місця для українських підприємців. Євросоюз для України – це щоденна і важка праця, це відкриття нових обріїв, нових можливостей для нашої держави. Захід «Україна приймає європейську естафету» є всеукраїнським. Хмельницький естафету отримав від Києва. Символ євроінтеграції – жовто-блакитний м'яч. Він подорожуватиме містами України, символізуючи прагнення та готовність усіх українців стати частиною євроспільноти. Насамперед, варто знати, що угода ґрунтується на тому, що сторони мають спільні цінності. Це верховенство права, повагу до демократії, прав людини і її основних свобод. Втім, залучити хмельничан до акції не допоміг ні запал активістів, ні гучномовець, ні пізнавальні брошури. Молодь про співпрацю з ЄС має свою думку. Україні потрібен, а от Україні Євросоюзу, на жаль, не потрібно. А чому так думаєте? Тому що ми є досить депресивним регіоном, хоч і маємо великий потенціал, але шлях у нас дуже-дуже важкий і дуже-дуже довгий. Всі про це говорять, але ніхто дійсно не знає, чи потрібно, чи не потрібно. З однієї сторони, вроді, потрібно, тому що і допомога, і процвітання, вроді, нашому Україні нашій. Але з іншої сторони, можливо, і занепад, тому що можуть перебрати інші наші ресурси і так далі. Є певні критерії, стандарти. Я вважаю, що ми зараз до них не дотягуємо і слід кожному задуматись на того, що Європа – це елементарний твій побут, там щоденні дії і, власне, це якісь певні твої якості. Втім, попри скептичні думки хмельничан, активісти опускати руки не збираються. Символічний євром'яч вже сьогодні передадуть у Харків та плануватимуть наступні акції, які допоможуть людям зрозуміти, що Євросоюз Україні необхідний. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини ТВ7+.